Пам'ятаєте повість Миколи Гоголя, як Іван Іванович посварився з Іваном Нікіфоровичем? В нашій історії посварилися голова об'єднаної територіальної громади Леонід Георгійович з головою райдержадміністрації Аллою Володимирівною. Обидва нібито ратують за децентралізацію, але й розуміють її теж кожен по-своєму. Через це в селі Весняниче в Миколаївському районі сталася майже революційна ситуація, коли низи, а точніше тепер вже самостійні громади, не хочуть підкорятися районній владі, а верхи, ну тобто районна влада, яка такою собі й досі вважає, дуже хочуть, але вже не дуже можуть впливати на рішення місцевих громад. Идет давление. Давление в чем? Они пытаются дальше продолжать свою диктатуру. Они еще не могут осознать, что ОТГ – это уже отдельные структуры, по идее, государство дало эту реформу децентрализации для того, чтобы люди сами определяли, что им нужно на местах, как им это нужно делать и за что им это нужно делать. Це Леонід Мухарський. Вже третій місяць він очолює Веснянську об'єднану територіальну громаду. І каже, весь цей час на нього тисне голова Миколаївської районної держадміністрації Алла Воробйова. Они работают по старой системе, мы пытаемся перейти на новую систему, мы пытаемся сделать реформы, где-то что-то сократить, чтобы сэкономить деньги, которые отправить на строительство дороги, оновление водопровода, благоустройство села, ну и другие нужды. А це голова Миколаївської райдержадміністрації Алла Воробйова. Свого ставлення до голови об'єднаної громади теж не приховує. Видение у него какие-то неправильные, да, и понятия вот основной, да, структуры даже, вот как работает райдерш-администрация, то бишь он, вот уровень того сельского совета, а последнее время чем у нас сельские советы занимались? Они занимались в основном ЖЭК, это был у них. Водопостачання, водовідведення, все, ну, благоустрій. Тобі ж, от це от уровень, ну, а тут уже вище уровень. То, знаєте, оділи шапку, ну, шапка не по голові. Конфлікти між посадовцями почалися майже відразу після створення Веснянської ОТГ. У 2016 році в цю громаду об'єдналися дві сільські ради, а це три села – Весняни, Надбузьке та Слівіно. Загалом 3,5 тисячі людей. Наприкінці грудня тут пройшли вибори, громада отримала з державного бюджету субвенції на освіту і охорону здоров'я і 6 січня прийняла власний кошторис. Леонід Мухарський каже, тільки-но вони відчули себе самостійними і незалежними від районної влади, як та почала завалювати ОТГ листами з фінансовими проханнями, а то й вимогами. От бачите, це все письма і для адміністрації, все це і по культурі, і по освіті, і по соцзахисту. Деньги у нас просять в основному на зарплати, скажімо, районних служб. Втім, згідно реформи з децентралізації, об'єднані територіальні громади дійсно можуть спрямовувати частину своїх коштів на утримання районних управлінь до того часу, поки не створять власні відділки освіти, культури, соцзахисту тощо. У Весняному штат таких працівників поки що сформований не повністю, тому доводиться делегувати їхні функції існуючим районним управлінням, а значить і частково фінансувати їхню діяльність. Тож ці вимоги районної влади можна вважати цілком обґрунтованими, але черговий лист, який надійшов за три дні після прийняття бюджету громади, її голову просто ошелешив. На початку року районна адміністрація надіслала голові Веснянської об'єднаної територіальної громади листа, яким вимагає сплачувати зарплату працівникам ось цього будинку культури. За штатним розкладом, там, окрім керівників гуртків, ще й освітлювачі, і прибиральники, охоронці, працівники сцени, загалом понад 20 людей і мільйон бюджетних коштів. Грошей немає, відповів голові РДА, голова ОТГ, і фінансувати будинок культури не погодився. Вот вы видите лист, к нам направили в отдел культуры Миколаевской районной державной администрации, в котором они утверждают, что мы не отправили субвенцию на содержание дома культуры. Якобы нам государство перечислило субвенцию на содержание дома культуры, мы ее не перечислили. Я вам хочу сказать, что субвенцию по культуре нам государство не давало. Голова райдержадміністрації на таку непокору відреагувала досить емоційно і виклала свої думки у соцмережі. Децентрализация – это не только ценный мех, но и ответственность. Жаль, что об этом не знает председатель Веснянской ОТГ Леонид Мухарский. Его позиция меня удивила, поэтому немного ликбеза. Не только для Мухарского, но и для всех новоизбранных председателей ОТГ.
С 1 января 2017 года, согласно бюджетному кодексу, произошло разделение расходов на содержание бюджетных учреждений между местными бюджетами. Для ОТГ создали все условия. Передали полномочия и финансовый ресурс. Развивайтесь, работайте на благо громады. Но сегодня мы видим, что плохому танцору РГА мешает. Леонид Георгиевич, а как же так получается, что на два сельских совета, которые входят в Веснянскую ОТГ, на три населенных пункта не хватает 18 миллионов гривен? Жируете, батенька? Районный бюджет – 12 миллионов гривен. Дійсно, бюджет громади на цей рік 18 мільйонів, але ж це з субвенціями і зобов'язаннями, пояснює голова територіальної громади. Ну, зараз я вам розкажу по поводу цифри 18 мільйонів. Як би цифра, якщо взяти для тих сільських совєтів, які були, то цифра красива і, кажеться, велика. Але з цієї цифри тільки... скажем, властных надхожень, это 11300, это 7 миллионов подоходного налога, а остальные – это другие налоги. А остальная сумма 7 миллионов – это дотация с державного бюджета. Вот, к примеру, на зарплату учителей, это деньги, которые приходят и только должны потратиться на зарплату учителей, сумма 3600 миллиона. На медицину районную и наши две амбулатории приходит 2600 миллиона. Еще у нас есть третья субвенция, ее они называют энергетичной, но я бы сказал, она больше додатковая, эта субвенция, это 700 тысяч с копеечками. Эту субвенцию, которую мы можем распределять на энергоносии, ну и так же самое на технический персонал школ, на питание детей. На ці гроші громада зобов'язана утримувати школи і дитячі садочки, медичні заклади. І за бюджетним кодексом державна субвенція покриває лише частину цих витрат, а частину громада сплачує з власної кишені. Тож з тих ласих 18 мільйонів на розвиток залишається усього 4,5. Как видите, сумма небольшая остается с этих 18 миллионов. 4,5 миллиона для такой территории и численности населения 3,5 тысячи, учитывая инфраструктуру, что нету практически дорог, нету благоустройства, нету ни урн. Ну, многое-многое еще нужно делать. 4,5 миллиона – это не такая большая сумма для такой территории, такого количества населения. Будинок культури, через який виник конфлікт, має статус районного, але розташований в центрі громади на території села Весняне. За радянських часів і за 25 років незалежності України це не мало значення, адже все і належало району, і фінансувалося з центру. Власних коштів у громад майже не було. Але все змінилося, коли 3 роки тому в Україні почалася децентралізація. Маленькі міста, села і селища почали об'єднуватись і разом становитися сильнішими і спроможнішими. 1 квітня буде 3 роки, як ми затвердили на першому уряді після Революції Гідності концепцію цієї реформи з децентралізації влади місцевого самоврядування. А за 3 роки ми пройшли достатньо непростий шлях. І це теж ще одна реформа, за яку треба боротись. По великому рахунку, система управління державою була абсолютно неефективна. Ініціатива внизу на базовому рівні була просто пригнічена. Все було централізовано і сконцентровано в Києві. За новим бюджетним кодексом такі громади стали отримувати в свої бюджети 60% податку на доходи фізичних осіб, земельні та акцизні надходження, а також державні субвенції. І поступово позбавлятися влади і впливу районних адміністрацій. Сьогодні сотні територіальних громад в Україні вже об'єднались, мають збільшення власних бюджетів в 3, в 5, в 7 разів. Місцеві бюджети зросли рік до року з 15-16 року по 50% плюс кожен рік. Тільки в 2016 році місцеві бюджети акумулювали додаткових 50 мільярдів гривень. Тобто, фактично, поєднання повноважень, основи територіальної, яка є самодостатньою, і фінансового ресурсу дає можливість нам побудувати якісні послуги на території. Садочок, школа, клуб і все інше. Аби забезпечити ці послуги, голови ОТГ тепер повинні рахувати кожну свою копійчину і мають самі вирішувати, на що витрачати бюджет громади. Голова Веснянської ОТГ Леонід Мухарський віддавати з 4,5 мільйонів 1 мільйон на культуру точно не готовий.
Вот хочу показать вам пример, что мы планируем сзади меня сделать парк. Сейчас мы снимаем асфальт, перерабатываем его на крошку, завезем, посыпаем дороги, которые у нас проблематичные. Вывезем ту кучу мусора, которая осталась после разброшенного магазина. На это надо где-то примерно по очистке этой территории уйдет 1000 до 100. Вот нас обвиняют, что мы деньги не даем там на содержание будинку культуры, допустим, коллективов там и других нужно. У нас самих есть куда их влаживать. Голова громади впевнений, якщо будинок культури районний, то й фінансувати його повинен район. Сейчас взаимопонимание идет о финансировании. Мы не понимаем, насколько мы должны их финансировать. Они с нас требуют это финансирование. Но учитывая тот бюджет, который у нас есть, и письма, которые приходят к нам о запросах финансирования тех нужд, которые как бы остаются районы, которые нам пытаются навязать физически, мы просто не в состоянии. Нам надо выбирать или между этими службами, или между дорогой, к примеру, той же канализацией, водопроводом. И вот это таки ведет вот к такому как бы невзаємопониманию с районной властью. Очільниця району з цим не згодна. Фінансуватися він повинен районом, але він знаходиться у них на території, розумієте? Так як дивіться, так як знаходиться у них на території дитячий садок, школа, амбулаторія. Тобто вони згідно бюджетного кодексу, вони оці повноваження отримали, вони повинні тепер фінансувати це. Да. Але на школи, там, наприклад, на частково на садочок, частково на школу, вони отримують субвенцію. Так. На заклади культури. Вони не отримують, так, але вони отримали ПДФО, те, яке надходило в районний бюджет. А тепер надходить до них, а не в районному бюджеті. Леонід Мухарський наполягає, як би там не було, 22 чоловіка в штаті та 1 мільйон гривень на їхню зарплату – це забагато і несправедливо, якщо будинок районний. Он был районного значения. Ну, если, к примеру, так привести, более простому. Раньше на его содержание деньги брали с 10 сельских советов, к примеру. А на данный момент вот эту сумму миллион должны взять 2 сельских совета, бывших, я имею в виду, это Надбузский и Весенний. Разница есть, поэтому сейчас мы просто физически не способны потянуть такой вот штат и даже само финансирование, потому что оно было сделано под район. Голова громади і депутатський корпус громади, вони не розуміють того, що є у нас дійсно Веснянський будинок культури, який був юридична особа. Тобто ми зараз з вами розмовляємо не про об'єкт нерухомості, а ми з вами розмовляємо про юридичну особу. І дійсно було... Рішенням районної ради 22 липня 2016 року за номером 13 був утворений Веснянський будинок культури і затверджено його статут. Все це рішення. Тобто в статуті є розділ, яким зазначено, що цей Веснянський будинок культури, він виконує функції районного будинку культури. Від цього залежить і штатний розклад, і структура штату. Тобто, що підрозуміває під собою районний будинок культури? Що туди входить методична служба, яка надає методичну допомогу всьому району, так? Туди входили колективи, які приймали участь у заходах районних. Це все добре, каже голова ОТГ, але не розуміє, чому всі ці служби вони повинні фінансувати зі своєї кишені. Тим більш, що більшість цих людей навіть не працюють на території Весняного. Я вам скажу, я 2 місяці сільський голова, скажем так, этого ОТГ, я видел здесь именно, чтобы на работе, я видел несколько раз директора, я видел охранника. Інших 19 чоловік, які були вказані в штатному розкладі, тут давно ніхто не бачив. Та це й не дивно, адже приміщення будинку культури вже понад року знаходиться в аварійному стані. Останні 3 місяці тут ремонтують дах. Вот результаты того, что текла крыша. В принципе, второй этаж там еще хуже, конечно, потеков. Это мы находимся на первом этаже. Из-за того, что просто поздно сделали крышу, сейчас придется делать капитальные ремонты внутри помещений. Звичайно, що в таких умовах працювати тут просто неможливо, підтверджує і директор закладу Олександр Бакшин.
Эта комната – это музычная витальня, то есть проводились тут всевозможные мероприятия, но в связи с тем, что крыша прохудилась, вот получился вот такой у нас вот проточка такая, протечка, и, соответственно, нарушилась целостность самого вот этого помещения. Ну, соответственно, и проводить что-то здесь стало просто невозможно. Директор будинку культури показує єдину кімнату, яка зараз опалюється, та й то електричними обігрівачами. Тут зберігаються інструменти і музична апаратура. Вот эта комната у нас такая вот одна единственная получается, отапливаемая. Отапливаем для того, чтобы сохранить аппаратуру, которая используется нами в повседневной работе. Вот это наше оборудование, вот аккордеон, например, вот піаніно стоїть, от акустичні системи. Але і грати, і займатися з вихованцями доводиться в інших місцях. Коллективи репетують там, де є можливість репетувати. Тобто, де більш-менш тепло і де є така можливість. Ну, в частності, наприклад, в Варварівці, музикальній школі. В дитячому саду у нас тут, кстати, теж є можливість, теж танцювально репетують. Ну, в общем, от як-то так, розумієте, виходить. Тому голова громади наполягає, гроші в першу чергу варто знайти на ремонт, а не на зарплату. Я би цей мільйон, якщо б він у мене лишній був, я б його відправив, звісно, на культуру. Але в першу чергу би я відремонтував би дом культури, щоб він зміг функціонувати, щоб він приймав людей. А зарплати платити і не надавати, от, ну, скажімо, услуги населенню, я вважаю, що дом культури він має надавати услуги населенню, тот же ж концерти проводити і тому подобне. Коли туди невозможно завести людей, тому що він знаходиться в аварійному стані і требует капитальный ремонт. Ну, целесообразно эти деньги отправлять на зарплаты, а и при этом его не ремонтировать. Та поки пани чубляться, у холопів чуби тріщать. Ця народна приказка якнайкраще підходить до цієї ситуації. Адже за усім цим конфліктом стоять долі конкретних людей – працівників будинку культури та їхніх вихованців. Наш колектив зараз оказався на такому розпуті, тому що образовалась ОТГ с одной стороны, а с другой стороны наш будинок культуры является районным будинком культуры. То есть с другой стороны район. И сейчас такая возникла ситуация непонятности. То есть проблема главная с теми коллективами, которые у нас имеются вот сейчас на данный момент. Мы были ориентированы как бы на работу района в целом. Ну, а сейчас меняется ситуация такая. Проблема для меня главная – это люди, коллективы, которые уже наработаны в течение не одного года. Ника, просыпайся! Встаем! И раз, два! Алина, давай работа, просыпайся! Це найменша група відомого на увесь район танцювального колективу «Зорянка». Поки приміщення будинку культури ремонтують, їх густинно прихистив місцевий дитячий садочок. Бігаю по кружочкам. І танцюєш? Так. Да. Я танцюю в кругу і бігаю. Да? І за котами ухожую. І тобі подобається? Угу. Хочете ще далі займатися? Угу. Да. Да? Тетяна Даніленко керує цим танцювальним гуртком вже 11 років. Вихователька каже, неабияк побоюється за його подальшу долю. Дуже хвилюється, аби через конфлікт між громадою та районом на вулиці не залишилися діти. Адже загалом в цьому зразковому ансамблі танцю займається понад 80 вихованців різного віку. Сейчас власти вообще не думают о детях. Ведь в детей тоже надо вкладывать деньги, чтобы они росли, развивались. Ну, как вы думаете, это ж нельзя взять, выбросить. А звание имеем, а Украину везде представляли. Вот мы за границей, мы были в Польше и в Германии, мы были в 3 раза в Болгарии. Как вы думаете, куда деть 80 человек детей? Знищувати культуру не можна, підтримує селяни голова РДА. Неможливо, щоб не було взагалі культури в районі. Ну, це буде не... Ну, нас люди не піймуть, не зрозуміють. Але витрачати на це районні кошти все одно не хоче. Суть в тому, що якщо вони об'єдналися і на території у них знаходяться заклади соціальної інфраструктури, вони повинні їх фінансувати. Це їхні повноваження на сьогоднішній день. Вплинути на голову ОТГ намагалися і на сесії районної ради.
Но есть единственный, опять же, вопрос. А как мы говорим тогда о культуре и духовности, о развитии в нашем районе, а также это ваше ателье, это ваше, это вы стали головой. Как вы видите это? А если тут не смогут ремонтировать? Бюджет, вы знаете, какой у нас нищий, у нас его просто нет в районе сейчас, я как член бюджетной комиссии. Как мы должны сделать этот будинок культуры, чтобы вы начали развиваться культурно и духовно? У вас есть видение какое-то по этому? Есть бачення. Для початку ми проведемо капітальний ремонт будівлі, щоб вона змогла приймати людей, щоб можна було проводити якісь там заходи. А потім будемо сідати за стіл і рішати, які нам колективи потрібні, і як ми будемо розвивати культуру. З питанням, чому у новостворених громадах виникають такі проблеми, ми звернулися до експерта з питань місцевого самоврядування та децентралізації Валентина Бойко. Він каже, одна з причин – це труднощі перехідного періоду. Громади просто ще не готові до нових повноважень і мають проблеми з кадровим ресурсом. І ті вибори, які були проведені, ну, впритул до нового року. І той бюджет, який був сформований, повторюється історія 2015 року, перед самим новим роком, воно, ну, певні труднощі викликало щодо оцих перерозподілів, трансфертів з одного рівня на інший рівень. Справа в тому, що немає періоду, немає періоду формування управлінської структури об'єднаної територіальної громади. В класичному розумінні все було б гаразд, якби вибори відбулись, наприклад, в вересні, і до кінця року громада мала б свій буферний такий період, щоб усвідомити свої виконання, можливість виконання там, ну, власних, звісно, делегованих повноважень. Валентин Бойко каже, що до Веснянської об'єднаної громади, то її голова правий в тому, що намагається відстоювати бюджет громади, але все ж таки радить шукати компромісне рішення. Кожен голова громади, він рахує кошти, для того його вибрали. Він виконує дороговказ своїх виборців, він кожну копійку рахує. І він думає, навіщо йому 20 колективів художньої самодіяльності, коли можна обійтись одним колективом, одним дитячим колективом. Про це думаю. Більш того, якщо його, ну, я не сприймаю таке слово, наприклад, примушують, а просто я говорю, якщо йому пропонують оплачувати ті послуги, які мешканці громади не отримують, да, ну навіщо це робити? Вирішення цього питання в тому переговорному процесі і в тому здоровому глузді щодо утримання от саме цього будинку культури. Переговорні процеси дійсно пішли. В першу чергу ОТГ вимагало, аби район скоротив штат колективу будинку культури. Врешті-решт ті погодились. Щоб ви розуміли, коли пішли розмови про те, що дуже багато там штатних працівників в цьому будинку культури, ми перевели, які нам потрібно колективи, ми перевели в Кір'яківський будинок культури, один колектив ми перевели в Ольшанський будинок культури. Тобто на сьогоднішній день, на 1.03.2017 року, залишилося тут 10 штатних одиниць. В свою чергу об'єднана громада погодилась виділити частину грошей на утримання колективу – це 105 тисяч гривень. Наступний крок – це передача будинку культури з власності району до власності громади. Райдержадміністрація каже, як тільки Веснянська громада прийме таке рішення, районна влада зможе змінити статут будинку культури і звільнити ще частину людей. Ми прийняли рішення про те, що районна рада, депутатський корпус, так, вони виходять із засновників будинку культури. Виходять, а вони повинні прийняти рішення про те, що вони стають засновниками і вони його беруть. Тобто оце нам дозволить, і ще раз вам наголошую, убрати звідти статус районного. І вони, що захочуть з ним, то вже й будуть робити. Та навіть за таких умов Веснянська громада поки що готова прийняти у власність тільки будівлю. А щодо колективу, то голова ОТГ заявив про намір створення власної юридичної особи – Веснянський будинок культури. А поки цього не станеться, продовжувати частково фінансувати районний заклад. Ну, я думаю, скоріше всього, що ми Дом культури, як майновий комплекс і все, що в ньому є, візьмемо на баланс сільського совєта. А як юридична особа, скоріше всього, що зробимо новою свою, уже, которая будет под громаду, и статут будет под громаду, и сам коллектив будет подбираться под нужды именно сейчас громады.
Директора мы переведем к себе по переводу, если такое возможно. Охранников также само переведем. После окончания ремонта посмотрим, там может немножко проведем какой-то быстренький ремонт какого-то помещения. Если он сможет принимать людей, то будем дальше смотреть по ситуации. Остаточне рішення з цього приводу депутати Віснянської об'єднаної громади приймуть на своїй черговій сесії.